намагаємося вивчити дитячу абетку. Можеш нам допомогти? Ха, звичайно, я ж експерт з алфавіту. Це точно? Ага, слухайте. A, B, C, D, E, F, G, E, F, G, E, F, G. Повторюй за мною ти, це все просто. A, B, C, D, E, F, G. Чудова робота! А тепер давайте перейдемо до наступного набору дитячих літер. Мяу! H, I, J, K, L, M, N, L, M, N, L, M, N, H, I, J, K, L, M, N, вчи разом зі мною. H, I, J, K, L, M, N. Правильно, Бен! Ви, кошенята, такі розумні! А тепер уважно слухайте далі. O, B, Q, R, S, T, U, S, T, U, S, T, U. O, B, Q, R, S, T, U. Ми це зробили. Юху! O, B, Q, R, S, T, U. Як ви думаєте, що буде далі, а? Це може початися зі звуку ві. Тобі подобається звук ві? Так, гарна робота. V, W, X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y, Z. V, W, X, Y, Z. Ось і вся абетка. V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Знаємо абетку ми. A, B, C, A, B, C. Вивчили ми літери. Це було легко. Вау, чудова робота! Золоті зірочки для всіх кошенят. Золоті зірочки – це добре, але банани – це краще. У ліжку було п'ятеро, і Чарлі сказав: «Переверніться, переверніться!» Тож вони перевернулись, і один з них впав. «У вас тут все добре?» У ліжку було четверо, і Чарлі сказав: «Переверніться, переверніться!» Тож вони перевернулись, і один з них впав. Ау! Чому я? Так, що у вас тут відбувається? Не смішно! У ліжку було троє, і Чарлі сказав: «Переверніться, переверніться!» Тож вони перевернулись, і один з них впав. О, я повинна дивитися за вами всю ніч? У ліжку було двоє, і Чарлі сказав: «Переверніться, переверніться!» Тож вони перевернулись, і один з них впав. –
Так, що це все за звуки? Ану, сі назад у ліжко. Це Чарлі. Він свиня у ліжку. Зараз, зараз. Ось так. У ліжко було п'ятеро, і Рубі сказав: "Переверніться, переверніться". Тож вони перевернулись, і Чарлі впав. Гей! Почекай хвилинку, я не повинен випадати. Давайте, друзі, дозвольте мені залізти. Чарлі, мяу, що таке протилежності? Ну, це дуже важко пояснити, але я міг би тобі показати. Лілі, візьми піди флешки і, може, кілька бананів? Добре. Стій, банани? О, ні. Гарна спроба. Ось і ми. Покажу протилежності тобі. Це мокрий, а це сухо. Вони протилежні, чи знаєш ти чому? Бо вони різні. Це правильно. Давайте далі. Чарлі? Це рухається швидко, а це рухається повільно. Вони протилежні. Звідки ти знаєш? Як та сама ідея, але по-різному. Ніч протилежність дня. Зрозумів? Я думаю, я зрозуміла. Протилежності не однакові. Ми користуємося цим у грі. Як день і ніч, правильно і неправильно. Давайте заспіваємо пісню протилежностей. Мяу! Це весело! Що ще протилежно? Подивимось. О, Чарлі, бананам немає протилежностей. Упс. Вона невисока, а він високий. Вони протилежні. Звідки ти знаєш? Означає стоп, а це означає іди. Вони дуже розумні. Я ж тобі говорила. Банани довгі, але не абрикоси. Протилежності? Я думаю, що ні. Лід холодний, а суп гарячий. Протилежності? Прямо в точку. Двері відчинені, а тепер вони закриті. Це протилежності? Прямо в точку. Протилежності не однакові. Ми користуємося цим у грі. Як день і ніч, правильно і неправильно. Давайте заспіваємо пісню протилежностей. Я такий щасливий, і я можу додати, це протилежне. Сумному. Я думаю, ти хотів сказати кіт. Вгору вниз, великі і маленькі. Протилежності. І це все? Ні, їх багато. Продовжуємо навчатись. Протилежності не однакові. Ми користуємося цим у грі. Як день і ніч, правильно і неправильно. Давайте заспіваємо пісню протилежностей. Давайте заспіваємо пісню протилежностей. Фініш! Це протилежні старту! Я буду тут цілий тиждень! Так, у році 7 місяців. А я думаю, що в році 12 місяців. Так, Лілі? Так, дуже добре. Ми з Чарлі вивчили місяці року за допомогою пісні. Послухайте.
Січень, лютий, березень. Тепер ти спробуй. Січень, лютий, березень. Січень, лютий, потім березень. Січень, лютий, березень. Квітень, травень, червень і липень. Квітень, травень, червень і липень. Квітень, травень, червень, липень. Квітень, травень, червень і липень. Це було дуже добре. Серпень і вересень наступні. Серпень і вересень наступні. Серпень, вересень, їх легко пам'ятати. Серпень і вересень наступні. Ха-ха, так багато місяців. Жовтень, листопад, грудень. Жовтень, листопад, грудень. Жовтень, листопад і останній місяць грудень. Жовтень, листопад, грудень. Тепер ваша черга перевірити, чи запам'ятали ви всі місяці. Січень. Січень. Лютий. Лютий. Березень. Березень. Квітень. Квітень. Травень. Травень. Червень. Червень. Листопад. Листопад. І останній. Грудень. Грудень. Про 12 місяців ти голосно співай, запам'ятай, як зветься кожен з них. Ми зробили це, ми вивчили. Ура! Молодці! Ви зробили дуже добре. Ви заробили кілька додаткових бананів. Ми віддаємо перевагу танцю. А як щодо бананової риби? Ура, ура, ми в парку. Настав час грати. Вау, подивіться на це все сміття. Хтось забув забрати все сміття. Чому б вам, дітки, не бути маленькими хорошими помічниками і не прибрати все сміття? Добре, давайте на перегони. Хто перший закінчить, отримує морозиво. Прибираємо наш парк у нашому містечку. Збираємо сміття, щоб виглядало добре. Гарно! Чарлі, тобі потрібно їсти банани, коли прибираєшся? Мені потрібна енергія для всієї цієї важкої роботи. Перероблюємо цей пластик, заповнюємо всі баки. Дрібаємо все листя, щоб гра могла початись. Чарлі! Граємо прибирання парку, щоб гратися до світанку. Ми прибираємо кожний кут. Прибирання в парку вже тут. Я впевнена, що переможу, дивіться на мене. Зелений – це для пластику. Коричневий – для харчового сміття. Жовтий – для бананів. Ой, ти розсмішив мене. Жовта – для металу. А синій – це для скла. Це гігантський бак для таких малих, як ми. Граємо прибирання парку, щоб гратися до світанку. Ми прибираємо кожний кут. Прибирання в парку вже тут. Я люблю прибирати. А я люблю поїсти. Дивіться, я з'їв банан. Хочете цю шкурку? Просто кинь мені це в живіт. Круто, окей, справа зроблено. Я тільки випила шипучку. Куди ж мені кинути банку? У жовтий бак, дорогенька. Ой, це так вірно, мам.
Дякую. Граємо в прибирання парку, щоб гратися до світанку. Ми прибираємо кожний кут. Прибирання в парку вже тут. Я знаю, що переможу в цих перегонах, тому що я прибираю все, що бачу. Тільки не це, Лілі. Парк виглядає чистим. З усім сміттям у баках. Тепер зелене бачимо ми. Настав же час для гри. Ми усі пишаємось. Ми сьогодні напрацювалися. Тож візьмемо морозиво та грати будемо всі. Граємо в прибирання парку, щоб гратися до світанку. Ми прибираємо кожний кут. Прибирання в парку вже тут. Я перемогла! Я перемогла! Можна мені морозиво? Ще ні, Лілі. Але чому ні?